Я другий рік добиваюся, щоб уряд прийняв рішення. Були колись такі програми, потім уже кілька років вони ліквідовані. Це програма так звана реімбурсації, тобто компенсація вартості ліків. Простіше кажучи, щоб людина прийшла в аптеку, взяла необхідні ліки, а щоб аптека отримала компенсацію за рахунок державного бюджету. Ми нарешті добилися, що з нового року в бюджеті передбачено 600 мільйонів гривень на компенсацію вартості ліків. Але програма досі не запрацювала. І саме тому Україна сьогодні займає перше місце в світі, наголошую, по смертності від серцево-судинних захворювань. У 2015 році від серцево-судинних захворювань померло більше 400 тисяч українців. Чому вони померли? Тому що вони вчасно не зробили укола, вони вчасно не прийняли ліки. Сьогодні маса людей від діабету, які страждають, не можуть інсуліну купити. Тому що на потреби, наприклад, для забезпечення інсуліном треба 1,5 мільярда гривень на рік, а в бюджеті передбачено тільки 600 мільйонів. А інші 900 мільйонів уряд каже, нехай місцеві бюджети заплатять. Причому тут місцеві бюджети до забезпечення хворих інсуліном. Тому ми добиваємося, щоб люди хворі на серцево-судинні захворювання, на діабет, на астму, на цілий ряд інших хвороб, щоб вони отримували безплатні ліки. Я переконаний, що ми зможемо врятувати величезну кількість людей, коли вони будуть отримувати безплатні ліки. І ми доб'ємося, особливо це стосується людей-пенсіонерів, коли вони своєї копійчаної пенсії заходять в аптеку, як в музей, і не можуть купити ліки, і внаслідок цього помирають, то це просто ситуація катастрофічна. Що стосується медичної реформи, немає в Україні медичної реформи. В Україні навіть немає міністра охорони здоров'я. Ключова сфера, величезна кількість людей, яких помирає, у нас немає ключового міністра охорони здоров'я. У нас вся медична реформа зводиться до того, щоб закрити лікарні, закрити ФАПи, і щоб на усю область було дві лікарні на всю область. Тому ми вважаємо, що ключове в досягненні, яка мета медичної реформи, це якість медичної послуги, яка надається громадянам, і її доступність. А сьогодні все це недоступно і неякісне. Тому ми вимагаємо від уряду внести нарешті до парламенту кандидатуру на посаду міністра охорони здоров'я. І ключове, покажіть реальну медичну реформу, результатом якої буде збільшення тривалості життя громадян, подолання хвороб, від яких в усьому світі живуть. Люди до 100 років живуть у Європі із серцево-судинними захворюваннями. У нас у 40 років перед ногами на кладовище виносять. Через елементарну відсутність таблеток, відсутність уколів. Ми вимагаємо від уряду показати українцям реальну медичну реформу, а не скорочення мережі лікарняних закладів.